Перших пацієнтів у новій амбулаторії приймає сімейна лікарка Ольга Марікуца. Раніше жінка працювала у Варварівці. Умови розташування і наповнення цього приміщення повністю влаштовують. Кожен лікар має свій персональний кабінет, також є кімната відпочинку для медпрацівників, зупинка рядом. Також я проживаю в цьому мікрорайоні Північний. Дуже швидко можна добратися до роботи. Сімейна амбулаторія номер 3, яка раніше розташовувалась по вулиці Шкільній, у Соляних, тепер переїхала на вулицю архітектора Старова, 4А. Говорить медична директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 4 Ольга Присяжнюк. Тут більше 7 тисяч населення, більше 90% вже уклало з нами декларації, тому що у нас тут приймають і 3 сімейних лікаря, і 2 лікаря-педіатра, які сюди приїхали. В місті наразі функціонує 38 амбулаторій загальної практики сімейної медицини в 7 центрах первинної медико-санітарної допомоги. Це приміщення під нову амбулаторію управлінню передали у 2017 році, говорить начальниця управління охорони здоров'я Ірина Шамрай. Кількість укладених декларацій на цей мікрорайон – близько 80%, а це 6114 пацієнтів. По місту це найвищий показник. У 2019 році ми вже повністю відпрацьовували всі питання щодо організації проведення тут реконструкцій. 20-й рік, за рік ця амбулаторія була реконструйована, витрачено на реконструкцію 5 мільйонів 610 тисяч. І сьогодні ми маємо таке сучасне приміщення, яке сьогодні задовольнить всі потреби в первинній медичній допомоги цього населення, яке тут проживає. У 2021 році буде введено в експлуатацію 2 нових амбулаторії, абсолютно сучасних, оснащених по останньому слову техніки, по вимогам Національної служби здоров'я України. Тут буде розгорнутий пункт щеплення. У приміщенні площею понад 500 квадратних метрів виконали капітальний ремонт. Реконструкцію робило товариство з обмеженою відповідальністю «Будальянс». А так, у принципі, всюди виконали дійсно якісний ремонт. Як належно, неабияк. З того, що тут було, коли ми зайшли, то тут було, звісно, страшно. Закинуте приміщення, яке повністю було підтоплене. Висушили все це приміщення, і потім було прийнято рішення, що треба тут працювати, виключно якісними матеріалами робити ремонт. У закладі є 2 пункти щеплення для дітей та дорослих. Медична директорка Ольга Присяжнюк говорить, вакцинацію почнуть проводити з травня. Тут один холодильник, тут знаходиться вже, ви бачите, вакцина для діток. Другий холодильник так само спеціально для вакцини і з контролем температури. Ми очікуємо надходження наступної партії. Окремо маніпуляційний кабінет для дорослих. Поруч палата денного перебування пацієнтів, яка розрахована на 5 людей. І ми будемо використовувати цю кімнату, як кімнату спостереження, де наші люди зможуть протягом 30 хвилин перебувати під наглядом медичного персоналу після проведеної вакцинації. Це вже планується з травня місяця. Є кабінет для проведення швидких тестів на COVID-19. Кабінет у нас в плитці, тому для цього, щоб можна було спокійно його потім обробляти. Крім того, тести на ВІЛ і тести на гепатити, інфаркт, якщо в разі потреби. В коридорах вже є перші пацієнти. Розташуванням амбулаторії задоволені. Я тут вперше, але бачу, що тут гарно, чистенько, зручно. Я думаю, з такими людьми, медиками, можна було працювати у будь-яких умовах. Я приніс лікарняний, забрав з Дубків, так як лежав з пневмонією двосторонньою, і продовжу лікування далі. Ця амбулаторія перша з 2, які планують відкрити в цьому році, говорить міський голова Олександр Сінкевич. Друга знаходиться в мікрорайоні Матвіївка і також буде відкрита найближчим часом. Ця сімейна амбулаторія побудована виключно за гроші місцевого бюджету. У нас не найкращі показники в Україні з укладання декларацій з сімейними лікарями. Тобто ми там за 73, да, десь так? 75. Біля 75%. Це означає, що біля 25% миколаївців досі не уклали декларацію із сімейним лікарем, що може їм завадити отримати медичну послугу у разі необхідності або термінової потреби. Тому потрібно це знати, потрібно познайомитись. І, до речі, це ще буде одним додатковим фінансовим стимулом краще працювати саме тому лікарю, бо сьогодні лікарі отримують гроші не за час, який вони тут будуть сидіти в цій будівлі, а за надані медичні послуги. Тетяна Макушева, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.